Прем'єра сезону. За воротами вілли обман та інтриги. Я уверена, що я тут не случайно оказалася. За блиском діамантів не видно сліз. Прости мені, пожалуйста. Історія великої родини, що приховує великі таємниці. Я спасла тебе з життя! Я не розумію, зачем я це зробила! Олена Корікова. Я знаю, ви мене всі ненавидите. Микола Чендяйкін. Як я сказав, так і буде! Глафіра Тарханова. Ніхто не сказав, щоб ти мене простив! У фільмі «Рік у Тоскані». Я приймаю ваше предложення. Для мене це вопрос честі. З понеділка рівно о 21-й на каналі «Україна».